І про події господарські. Автошляхи в Вінниці активно ремонтують. Наразі наносять дорожню розмітку та вказівники. З цією роботою обіцяють впоратись до травня, а ось з поточним ремонтом доріг розібратися до Великодня. Вже після свят візьмуться за капітальний. Вадим Потатуєв розповість про плани більше. З самого ранку робота на вінницьких дорогах кипить. Шляховики оновлюють дорожню розмітку після зими. Працюють акуратно, але швидко. До кінця травня мають нанести вказівники майже на півсотні магістралей. Паралельно проводять їх поточний ремонт. Вже завершили його у центрі, тепер взялись за ями на автошляхах з найбільшим навантаженням. Процес проходить так, проходить фреза, вибирає ямки, видуваємо її, дивимося, де фреза все не забрала, піддовбуємо вручну. Потім після ще раз продуваємо, просмолюємо це все, кидаємо асфальт, укатуємо і так далі. Наскільки вистачає такого ремонту? Такого ремонту, ну вже показали, не перший рік робимо, то на років 2-3 вистачає. З міської казни на поточний ремонт доріг цьогоріч збираються витратити більше 5 мільйонів гривень. Цих грошей вистачить на підлатання майже 140 автошляхів. Кінцевий термін виконання робіт шляховикам визначили чітко – до Великодніх свят. По тому на них чекають більш серйозні завдання. По капітальному ремонту 9 вулиць нових. Але в нас є 11 вулиць минулого року, які ми не закінчили в зв'язку з тим, що не працювало казначейство. Тому більше 30 мільйонів закладено на капітальний ремонт. По вулицям, в першу чергу, треба зробити те, що не закінчили. Територією Вінниці пролягає порядка 180 кілометрів автошляхів. 74 з них в останні роки вже привели до ладу. У планах на ремонтний сезон 2014 розширити 5 перехрест. Як в центрі, так і у віддалених районах міста. Заасфальтувати 17 вулиць у приватному секторі. Там роботи організують за принципом співфінансування. Цьогоріч з бюджету додадуть понад 1 мільйон гривень. Вадим Потатуєв, Володимир Гіревенко.